Олег Ляшко, Радикальна партія. Сьогодні, на превеликий жаль, влада порушує більшість конституційних і природних прав громадян України. Право на працю, право на безпечне довкілля, на безпечне життя, право заробляти достойно в рідній країні і годувати свою сім'ю, право на медичне забезпечення, право на забезпечену старість після того, коли все життя пропрацював чесно, достойно, а потім, на жаль, ходять люди, побираються по смітниках для того, щоб елементарно прожити. Не працює закон, не працює конституція, можуть залізти до кожного в хату, відібрати життя і майно. Можуть рейдернути підприємство, як це було у випадку із фермерами на Дніпропетровщині, коли не встигла людина померти, вже забрали, переписали майно. Чи як, наприклад, Марія Михайлівна в Маріуполі, з якою я познайомився у лікарні першій, яка розказала, що 44 роки стажу і 1400 гривень пенсії. І таких людей мільйони пенсіонерів, які не мають права на забезпечену старість. На жаль, влада постійно порушує права людини, і тому наше завдання фракції Радикальної партії як опозиційної команди – це захищати права людей. Таке саме завдання в Уповноваженого з прав людини. На жаль, той, хто сьогодні займає цю посаду, пані Лутковська, вона тоді... Досить навести той факт, що коли людей на Майдані розстрілювали, офіс уповноваженого був закритий. Уповноважений, який мав би виступити проти розстрілів українців, просто збігла, втекла, замість того, щоб самі піти на Майдан і захистити українців. Тому вона і термін її повноважень скінчився. На жаль, українці запам'ятають її як людину, яка замість того, щоб захищати їх, злякалась і захищала владу і банду Януковича. Ми хочемо, щоб наступний уповноважений з прав людини, незалежно, чи це буде обрана Людмила Денісова, достойна наша колега, чи запропонований нашою фракцією Андрій Мамалига, уповноважений має захищати не владу, не власну кишеню, а принципи, конституцію і права українців. І особливо, коли права українців порушує влада. Уповноважений, як лев, повинен стояти за кожного українця. Чи українці, які сидять по тюрмах, по закордонах, беріть приклад в американців і євреїв, як вони борються за кожного свого за кордоном. Отак ми повинні боротися за кожного українця. За межами країни, щоб мільйони заробітчан вернулись додому, мали можливість працювати, заробляти в рідній країні, воз'єдналися сім'ї, щоб по тюрмах люди не сиділи без вироків судів роками. І щоб люди достойно жили в рідній країні. Оце головне завдання уповноваженого. І ми від вас цього вимагаємо.